два зауваження було від авіабезпеки. Значить, це контрінтерскопи, які повинні для безпеки дивитися на перевезення заборонених предметів, щоб не розділи. І друге, це перенавчання нашого персоналу. Значить, ми просили в свій час в облраді 40 тисяч на перепідготовку. Облрада нам сказала, я казав товариш Варжевський, зараз вийму свого кармана, вам дам. Оце була відповідь. З тих пор аеропорт почав гаснути. По-другому я не можу назвати. А Варжевський це хто, вибачте? А? Хто це Варжевський? Варжевський. Варжевський. А, Варжевський. Це був комунальний голова. Окрім того, почалося. Тому для того, щоб захистити сертифікати, потрібні кадри. А без кадрів, звідки, якщо ми по безпеці ще можемо прийти, то по сертифікату аеродрома, там же треба розвинути аеропорт, щоб була інфраструктура вже готова. Кадри є? Є. Люди є. Дивіться, у нас насправді те, що ми говорили,